У народі кажуть, грудень місяць старе горе кінчає. У новому році новим щастям доріжку стелить. А щоб ваше щастя знайшло до вас дорогу, неодмінно слід відзначити день замовлень подарунків та написання листів Дідові Морозу, який припадає на 4 грудня. Поділіться зимовим чарівником своїм бажанням, і диво неодмінно відбудеться. А я, Олеся Вайнер, розповім вам про плани природи на вівторок. Отже, за прогнозами синоптиків, в Україні потепліше. У наступні 24 години погоду не назвеш зимовою. Переважно похмуро, опади у вигляді дощу та туману. Та середньоденна температура повітря по країні становитиме плюс 3 градуси. Далі детальніше про синоптичні умови у кожному з регіонів. У центральній Україні добові температурні показники складатимуть від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Протягом усього вівторка тут пануватимуть сірі хмари. У Полтаві після заходу сонця передбачається дощ, а разом із тим ожеледиться. До цього моменту тут, як і в інших центральних містах, можливий туман. На півдні термометри впродовж доби показуватимуть від 0 до 8 градусів із позначкою «плюс». У Херсоні невеликі прояснення провіщаються лише у середині дня. Вночі тут можливий туман. Одесу густі хмари займатимуть протягом усього вівторка. Ніч та ранок проходитимуть у місті під туманною завісою. По обіді почнеться дощ. У цей день наші предки намагалися визначити настрій наступаючої зими. Якщо холодно, то зима буде суворою. Снігу, який випав до 4 грудня, судилися розтанути. А ось якщо після – пролежить до весни. А тепер про прогнози для західніх районів. Тут температура повітря впродовж доби коливатиметься у межах 0 та 7 градусів тепла. День обіцяє бути похмурим. Вранці подекуди можливий туман. Увечері скрізь дощитиме. В Івано-Франківську дощ провіщається ще й вночі. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря буде мінус 5, а максимальна денна сягне 2 градусів вище за нуль. Тут також не спостерігатиметься ніяких прояснень. Замість цього містами дощитиме та передбачається ожеледиця. На сході у вівторок прогнозується як часті прояснення, так і сильна хмарність з туманами. Місцеві термометри впродовж доби показуватимуть від 8 градусів морозу до 3 градусів тепла. У цей день атмосферний тиск становитиме 765 мм ртутного стовпчика. Найвищий рівень вологості вночі та вранці – 100%. Швидкість південно-східного вітру – 3-6 метрів на секунду. А зараз докладніше про погоду у східних районах. У Луганській області вночі на термометрах можна побачити від 4 до 8 градусів морозу, а вдень прогнозується максимум 0. У Северодонецьку пануватиме мінлива хмарність, Луганськ та Алчевськ протягом доби залишатиметься під густими хмарами. Останньому на початку дня передбачається туман. У Донецькій області нічні температурні показники складатимуть від 0 до мінус 5, а у півдні вони коливатимуться в межах мінус 2 та плюс 3 градусів. Мешканці Слов'янська зможуть спостерігати часті прояснення на небосхилі. Донецьк та Маріуполь переживатимуть похмурий день. В обласному центрі вночі та зранку провіщається туман. На Дніпропетровщині вночі очікується від 0 до мінус 4, а в день від мінус 1 до плюс 2 градусів. У Павлограді хмари неодноразово розходитимуться і пропускатимуть у місто сонячне проміння. У Дніпрі та Кривому Розі протягом доби передбачається лише хмарне небо та туман. І про прогнози синоптиків для столиці України. За добовою температури повітря від 0 до плюс 2 градусів, з ночі до пізнього вечора столичний небосхил вкриватимуть сірі хмари. Ані прояснень, ані опадів у місті у цей день не провіщається. Це була вся інформація про погоду на вівторок, 4 грудня, на день замовлень і подарунків, і також на писання листів Дідові Морозу. Тепер саме час написати про найпотаємніше бажання і дозволити диву статися. А я прощаюся з вами до нової зустрічі в нашій студії.